Одвічні проблеми та нові вирішення. Сьогодні в Івано-Франківську відбулася нарада органів управління цивільного захисту в області. Серед головних питань було створення пожежних дружин, які допомагатимуть у ліквідації пожеж. Незабаром рятувальники розпочнуть навчання добровольців. Начальник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Володимир Чернецький запевняє, великої науки тут немає. Головне – вміти поводитись з вогнегасником та діяти оперативно. І додає, охочих до такої справи є чим мало, а от техніки все ж бракує. Проблемою при створенні таких підрозділів це є наявність пожежної техніки. Ця нова техніка, яка була вручена президентом України на минулому тижні нашим підрозділам, вона поступає в державні пожежні підрозділи, а та техніка, яка буде вивільнятися, пожежна техніка, яка буде вивільнятися, вона буде передаватися саме в підрозділи місцевої пожежної охорони. Цього року рятувальники очікують сильні весняні паводки. Все через сніжну зиму. Однак, розповідає начальник управління з питань цивільного захисту населення ОДА Володимир Стебницький, сумний досвід 2008 та 2010 років таки врахували. Були визначені відповідні об'єкти і була проведена відповідна робота. Це було більше 2000 об'єктів. На 1200 об'єктах роботи провелися. 1200 об'єктів залишаються незавершеними. І вимагають, як я говорив, як мінімум 500 мільйонів гривень ресурсу. Але принаймні ми знаємо ці місця і ми можемо заздалегідь працювати з людьми на тих територіях, яка можлива там зона катастрофічного підтоплення. Перша заступниця голови облдержадміністрації Марія Савка вважає, основна причина більшості надзвичайних ситуацій в області – це невиконання необхідних заходів безпеки. Часто це трапляється через елементарний брак коштів. У нас діє програма, і вона в минулому році забезпечувалася по мірі необхідності, тобто вона виконувалася, ця програма. Так само вона буде працювати і в цьому році. І основні першочергові заходи, які намічаються, вони будуть фінансуватися. Ми розуміємо, сьогодні гостро, наскільки гостро стоїть питання, і ці сьогодні матеріальні і фінансові ресурси нам треба вишукувати і в напрямок цивільного захисту їх вкладати, тому що це дуже потрібний і першочерговий сьогодні напрямок. Щодо чотирьох пожежних машин, які президент подарував рятувальникам, то вони вже скеровані по районах. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал 402.